Узбережжя мікрорайону намив. Рятувальники вивантажують з кількох спецмашин обладнання. Починають огляд акваторії. Першим на воду піде надводний бот. Це дрон катамаранного типу, обладнаний системами пошуку різних предметів. У нас на екрані показується повністю, яке дно. Може бути, показує глибину, яка від рівня води. І по самому екрану ми дивимося, що підходить по формі. Якщо щось підходить по формі, ми відмічаємо на карті. Водолаз підпливає, ми йому показуємо напрямок, він підпливає. Якщо це далека відстань, то на човні підпливаємо. Він спускається і вже ідентифікується. Такий пристрій, в залежності від умов, може працювати до 8 годин. Є підводний дрон. Він також може залишати координати в разі виявлення оператором чогось потенційно небезпечного. Наприклад, велика течія або ще щось, і це затрудняє спуску водолазу під воду, то в такому випадку ми запускаємо фіфіш. Технологічно загін працює так. За умов невеликої хвилі запускають надводний дрон. Йому можна задавати периметр обстеження або управляти вручну. Оператору на монітор надходить картинка. Поки бот виконує свою роботу, водолаз оглядає водойму ближче до берега. Коли оператор дрона щось помічає, то підводник вирушає на те місце. Костюм, балон, компенсатор, ходовий кінець, ласти, груза. Ну, в принципі, комп'ютера підводні. Ніж для безпеки, тому що тут може знаходитися і сітки, і все, ну, все може бути. Так, квадрат за квадратом, відділення проходить визначену ділянку. Зараз у воді, окрім водолаза Максима, нікого. Кілька людей прийшли, аби позасмагати та прогулятися берегом. В червні 2022 року міський виконавчий комітет прийняв рішення про заборону функціонування місць масового відпочинку на водних об'єктах міста. На період дії правового режиму воєнного стану заборонити функціонування пляжів місць масового відпочинку населення на прибережних захисних смугах водних об'єктів, використання плавучих засобів, облаштування водних атракціонів, місць для занять водними видами спорту, фізкультурно-оздоровчих занять. Станом на 31 травня заборону не відміняли. Якщо говорити цифрами, то за період вторгнення російських військ на нашу територію загалом в акваторії було виявлено 45 боєприпасів і обстежено 13,5 гектар саме водної акваторії. Якщо говорити про безпекову складову, то ми не можемо 100% гарантувати, що не приб'є течією або хвилями ще залишки боєприпасів. Деякі боєприпаси ліквідовують на місці, деякі вивозять, говорить Ілляна Пацюк. На момент зйомки відділення підводного розмінування вибухонебезпечних предметів в акваторії не виявило. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.